Рингове підкорення. Черкаська боксерка представлятиме Україну на міжнародному турнірі у Франції. Йдеться про вихованку місцевої школи та багаторазову чемпіонку України з боксу Марину Мальовану. Про це інформує обласне відділення Національного олімпійського комітету. Спортсменка представить державу на престижних змаганнях у березні наступного року. Турнір відбудеться в рамках підготовки до виступів на офіційних відбіркових стартах на Олімпійські ігри в Токіо 2020. До складу національної збірної увійшла черкащанка Марина Мальована, а ось у тренерську команду потрапив її тренер та батько Андрій Мальований.